Big Bob – енергія життя нон-стоп. Добрий вечір! В ефірі нового каналу шоу «Розсміши коміка по-новому». Шоу, в якому будь-яка людина з почуттям гумору може заробити непогані гроші. В Голлівуді існує тренд на супергероїв, але події в Україні показали, що справжні супергерої – це наші люди. Консьєржі у під'їздах – це вартові галактики. Повз них не пройде жоден колаборант. Таксист – це людина-загадка. Ніколи не знаєш, яку ціну він тобі скаже на лівий берег. Наші волонтери – це флеші. Вони все знаходять з неймовірною швидкістю і з такою швидкістю доставляють нашим бійцям. Ну а наші військові – це, звісно, супермени. Справжні люди зі сталі. Навіть наш проект неможливо уявити без двох супергероїв гумору. Це диво-жінка Леся Нікітюк та просто диво Юрій Ткач. Привіт! І мене обнімайте. О. І мене. Дивіться, ми тут розмовляємо про супергероїв, суперздібності. Ага. От в мене є своя суперздібність. Яка? Я вмію запам'ятовувати всі наші з дівчиною дати. О. Я можу без списку піти в супермаркет і купити все, що потрібно. Ого. У вас є якісь суперздібності? У мене дуже багато. Наприклад? От я можу з першого разу дістати з сумочки потрібний мені предмет. Зі своєї? Зі своєї. А в мене вона, як в кожної дівчини, така відрова. Ще одна суперздібність. Я можу відкривати шафу, і у мене тупо є що одягнути. Завжди. І найголовніша суперздібність – я можу прокинутися в 6-й ранку і запізнитися на зйомку, яка о 12:40. Юр, а в тебе як з суперздібностями? У мене? Є? У мене, знаєш, яка суперздібність? Знаєш, яка? Я можу отак от. Ну, отак. Руки тут, знаєш, отак от. Просто отак от підходячи, отак от підходячи. Відкривати отак от енергетикою своєї двері в торговий центр. Отак підходжу, отак розкриюся. Або можу зробити так, щоб мене не було видно. Це як? Очі закрити. Вау! Юра! Люди! Це а де Юра? Це неймовірно! Пішли. Юра! З такими жартами я б нам гроші би не дав. Відкривай! Можна? А, ви вже тут! Ха! Розповім правила гри. Якщо учасник, який вийшов на цю сцену протягом хвилини, змусить когось із коміків засміятися, то вони заплатять йому 2000 гривень. Друга хвилина в разі успіху принесе учаснику 5000 гривень. Сміх коміків на третій хвилині коштуватиме 10000 гривень, на четвертій – 20000. А якщо вдасться розсмішити їх на п'ятій хвилині свого виступу, переможця чекає головний приз нашого шоу – 50000 гривень! Якщо на будь-якому з етапів протягом хвилини ніхто з коміків не засміється, учасник залишить нашу студію ні з чим. Шановні учасники, смішити коміків можна будь-яким доступним вам способом. Єдине, що забороняється, хоча ні, нічого не забороняється, здається, все зрозуміло. Розпочинаємо! З міста Києва до нас приїхала швець Ксенія. Ми хочемо гостей поаплодувати, щоб ви чули нашу підтримку, не хвилювалися. Ми поруч, ми постійно поруч. Ксенія, привіт!
Привіт. Розкажи, чим ти займаєшся? В мене анкети немає про тебе. В нас є, Валентин, в нас є. Анука. Пані Ксенія, я вітаю вас, мене звати Леся. Ви за освітою театральний режисер. Так. Ви працюєте гідом в музеї «Третя після опівночі». Так. Пишете сценарії, навчаєте їх писати, проводите майстер-класи з акторської та ораторської майстерності. І це все в місті Київ. Так, ну майже. Я пробую себе, скажімо, в сценарній майстерності, трошки почала займатися стендапом, але в цілому, да, все вірно. Раді вітати вас на сцені. Ну, ми дивимося, що ви абсолютно не хвилюєтеся. Ну, як я можу хвилюватись? Ви бачили моє оружие з собою, знаєте. Якщо що, не підходите. Я тоді трошки зверну свій м'яч жида, якщо ви не проти, добре? Ну, щоб вам не так страшно було, знаєте. Ну, щоб ви розуміли, ми зазвичай сидимо за столом, а зараз ми стоїмо вже з Юрою по бокам, щоб ви... А я відчула на слух, зразу зреагувала, все нормально. Ксенія, для того, щоб виграти 2000 гривень, тобі треба розсмішити коміків за одну хвилину. Якщо ти готова, ми можемо розпочинати. Давайте, да. Готова? Успіху, да. Успіху. Весь ми зал тебе підтримуємо. Ми тебе підтримуємо. Дякую. Погнали, перша хвилина. Так, похлопайте ті, будь ласка, хто боїться темноти. Похлопайте. Я теж, знаєте, все життя дуже сильно боялася темноти, але, слава Богу, все нормально, я втратила зір, все добре, тепер я нічого не боюсь. Я зараз живу одна, і єдине, чого я боюсь, це я коли, знаєте, буду сидіти вдома сама, вечеряти, раптом пердну, а мені голос скаже: «Ксюш, ну…». І насправді, ви знаєте, дуже… Це дуже несподівано зараз. Ксюш, ну серйозно. Лесі, пане, можеш? Валідол, Лесі! Щоб ви розуміли, Ксенія, я зараз під стіл впала просто. Я чула легкий звук. Але ми вітаємо вас! Дякую! Секунду, Лесі, погано. Ми ще просто всі гроші провтикаємо тут. Давайте спитаємо у Ксені. Да. 2000 вже є. Чи готова ти піти на 5000? Так, давайте. Тоді твоя хвилина починається. І насправді, ви знаєте, мої друзі дуже раді, що я втратила зір. Я коли до них приходжу в гості, вони кажуть: «Блін, Ксюха, так класно, що ти не бачиш, ми такий срач, це просто хана, ти кращий друг». А я думаю, те, що в мене, ну, ноги липнуть до підлоги, в тебе тут щось на дивані, це нормально, да? Це нічого страшного. І один раз мій товариш каже мені: «Що ж, Ксюх, ти не обідишся, я голий похожу, ну просто так жарко». А я думаю, хоч би не призріть в цей момент. Ну, я не хочу бачити перше це свого. Я вибачаюсь. Я ще, якщо що, ржу над першим жартом. 5000 гривень, ми тебе вітаємо, Ксеню. Добре, дякую. Чекайте. Леся. Лесіка, ну давай, зберись, ну серйозно. Бік Боб – енергія життя нон-стоп. Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно, і під столом валявся. Розсміши мене. Отже, у нас третя хвилина. Ксеню, ти готова? Да. Поїхали, бажаємо успіху. Дякую. І вішенкою на торті в цьому всьому це стало, коли моя подруга каже мені: «Ксюха, я тобі викликала таксі. Тебе буде вести глухий таксіст». А я це... Що? Лесі нема! Я тебе вітаю! 10 тисяч гривень! Ви молодець! Це дуже смішно! Да, це просто це дуже смішно! Дуже хочеться почути продовження цієї історії. Добре.
Якщо ти готова, даємо ще одну хвилину, поки Леся витирає очі від сліз. Добре. Готова? Да. Поїхали. А я вже бачу собі, знаєте, цю поїздочку, коли ми їдемо по Києву, він мене привозить за адресою, показує мені в телефоні, мол, подивись, туди я тебе привіз чи ні. Я не розумію, що він від мене хоче, я, звичайно, не виходжу. Він розуміє, що я, ну, не вийду з машини, ми з ним, знаєте, починаємо кататися по Києву, їдемо другу годину, третю годину. Він розуміє, що я не вийду з машини, він мене везе до себе додому, і тут, знаєте, так тітри. Телеканал СТБ. Неймовірні історії кохання. Так народжується любов. Похлопайте ті, в кого зараз стосунки є. Швиденько. У мене зараз теж є стосунки, і це, знаєте, той випадок, коли я сплю з людиною, яку ніколи в очі не бачила. Як можна це витримати? Сеня, ну це така самоіронія, ну просто. Ну це реальне життя, слухайте, ну це ж, це все з житті. І ці дуже смішні жарти принесли тобі 20 тисяч гривень. Дякую. Зараз тебе є можливість піти на 50 тисяч гривень, чи ти не бачиш в цьому сенсу? Не бачу в цьому проблеми, не піти. Прекрати, Валік, ти хоче починати. Нормально, все добре. Ксеню, да. 50 тисяч гривень. Давайте. Підеш? Піду, не глядя, так сказати. Нормально. А може ти просто продовжувати спіч і все? Юра, Леся, що? Зібрались. Так, все. Ваші гроші, 50 тисяч гривень. Поїхали. І ви знаєте, за цей час я зрозуміла, що я ідеальна дівчина. Коли ми з ним будемо йти по місту, я, знаєте, не буду виносити йому мозок і казати, чого ти так подивився на її жопу? А ти так на мене ніколи не дивився, як на неї. Я не буду перевіряти ваш телефон, абсолютно, мені це не потрібно. Я не буду на вас кричати, коли ви не будете знімати носки, якщо я не потрогаю, не пойму, що ви в них взагалі можете ходити скільки хочете. Не треба на мене тратитись на дорогі ресторани, мене можна вивезти на річку, включіть шум моря, сказати, що то водопад, я на курорті, взагалі ніяких проблем. І ви знаєте, я зрозуміла, що я експерт у всьому, до мене часто підходять люди, питають у мене, як їм пройти, я стою з білою тростиною, вони питають у мене дорогу, не знаю, можливо, вони думають, що я Мойсей або якийсь пророк. 50 тисяч гривень! Супер! Браво! Дякую! Леся Іванівна, розсміялась на 51 секунді! Дякую! Дякую! Я дуже люблю жартувати над собою. Я поважаю так само людей, які не бояться над собою жартувати. Дуже люблю людей з самоіронією. Але ви розумієте, наскільки це сильна дівчина? Наскільки треба мати силу сміятися над собою, будучи в статусі незрячої людини? Так, і при цьому треба ще написати смішні жарти. Ти можеш вийти з матеріалом, він не буде смішний. А тут реально кожен жарт був в точку. Мій, в принципі, головний меседж – те, що життя продовжується, і які б не були складні обставини в нашому житті, треба завжди жити і проживати своє краще життя, незважаючи ні на що. Це мене і стимулює. На цю сцену я хочу запросити одразу двох учасників нашого шоу. Себлівський Владислав і Манько Станіслав. СМТ Шешоки. Доброго дня! Чи як правильно робиться? Валюк, привіт! Привіт всім! Здравствуйте! Тут так все помінялось, йолки-палки. А чи ви на мене подивилися і сказали, тут так все помінялось, йолки-палки? Я не прям на вас, якщо чесно, тут цвіта.
штукатур Моллер постарався. Кошовий похудів, да? Прекрасно, прекрасно. Що ви, хлопці, розказуйте. Що робите, чим живете? Та що роботаємо потихеньку? Допомагаємо, концерти проводимо. Час віддихаємо? Ні, ну, в принципі, я за огород. В анкеті так і написано, чим займаєтесь, професія, та чим займаємось? Ну, не збрехалиш. Не збрехалиш. Ви на цьому шоу не вперше. Не вперше. Правила ви знаєте. Да. Але це шоу по-новому. На першій хвилині ви можете виграти 2 тисячі гривень. Ми із-за цього сюди приїхали, чесно скажу. У вас буде одна хвилина. Якщо ви готові, ми будемо починати. Ми готові. Зал вас підтримує. Поїхали! Отож, для початку літо, парк, лавочка. Воу! Дівчка! Ля-ля-ля! Дівчка, здрасте! Дівчка, а вашій мамі, случайно, ракушньок не нужен? Нєт, моїй мамі зять нужен. Та йо-маю, куди ти ракушньок, дітя вже не знаю. Случай десь під вікнами роддому. Катька! Хто? Нікого, нас обманули! Так, йдемо далі. Значить, батько і син на базарі. Так, будь ласка. Папа, купи. Папа, купи. Синок, ти барига, нічого я в тебе купляти не буду. Та йо-маю, куди ти ракушньок, дітя вже не знаю. Та ну, синок, ти можеш. Дві тисячі гривень. Але взнаю, старий якісний гумор. Ну так, ми ж давно й виступаємо. Ну що, продовжуйте, да? Полетіли! Друга хвилина для вас. Let's go. Значить, звичайна київська квартира. Дяні, давайте, трикомнатна квартира. Так, все золото я забираю собі. Валера. Всі гроші я забираю собі. Валера. Всю мебель я забираю собі, ухожу, і ти мене більше ніколи не побачиш. Валера. Валера. Валера, де ти ходиш? Нас граблять, Валера! Так, ідемо далі. Уявіть, жінка Юрчика Ткача заставила його дивитися еротичний фільм. Так, я тут, Юрчик, дивись. Дивись, бачиш, Юрчик, бачиш? Запоминай. Дивись, Юрчик, бачиш? Ось таку я собі бесідку хочу. Ладно, Юрчик, відвертайся, будемо спати, давай. Юрчик, закривай той глаз і будемо спати, виключай. Ну яке спать, може чертежі на бесідку покажу, що я сам роблю? Ну давай, давай. Каже, закривай глаз. Глаз. Циклоп Юрій Ткач, який закриває глаз, коли йде спати, приносить вам 5 тисяч гривень. Спасибо. Дякую. Спасибо. Можна піти на 10. Ну, звісно, підемо. А що ми їхали сюди? Що? Полетіли. Случай в селі. Мужик, ти не бачиш, Зоня, то закрий двері. Ой, вибач, просто дуже хочу, вибач. Ну це вже дуже смішно. Ну це вже і жизні, знаєте. Хлопці, я вас вітаю. Спасибо, Валюк, спасибо. 8 секунд, це ви майже рекорд встановили. Чи підете ви на 20 тисяч гривень, бо 10 вже є? Звісно, підемо, звісно. Не розумію. Ідемо, Валюк. Отож, у нас в Шишаках, ви знаєте, воспитують дітей трошки по-другому. Так, синок, ось тобі мішок цибулі. Якщо за час не начистиш, я тебе налупашу, поняв? Давай. Поняв. Мішок! Синок, що ти ревеш? Поп, ти мене, походу, налупашиш. Чого? Я мішок розв'язати не можу. Ти вже серйозно? Так, серйозно, так. А тут вже Леся розкололась. 20 тисяч гривень. Ми вас вітаємо. Дякую, дякую. Скажіть мені, будь ласка, на 20 тисяч гривень в СМТ Шишаки, що можна зробити? Ну, заведення купити. Типа туалета, про який ми говорили. Ніфіга собі туалет за 20 тисяч гривень. З дверями. Перед тим, як ви приймете рішення, чи ви забираєте кошти, чи йдете далі, тут у вас в анкеті написано ваші плани після перемоги України. В пупса. Хто пупс? Ну, як думаєте? Пупс, а це друг пупса. А це друг пупса. В пупса. Увага. Женитись на Лесі Нікітюк. Ну, а на що я гроші збираю? У друга пупса
провести весілля, пупса та Лесі Нікітюк, і відповідно, щоб ми ще тобі заплатили, так? Да? Ну, можемо якраз зараз за 50 домовитися. А де ми будемо жити з тобою? В шишаках? В шишаках. Вибач, де ми будемо жити з тобою? В шишаках? Уже, походу, нікуди, не дай. Плани помінялись. Маршрут перестроєний, як то кажуть. Ну що? Давайте пробуємо. Як тільки пуп смахне, я запускаю хвилину. Уявіть, якби презервативи продавали на Хмельницькому базарі. Ну прям як на тебе шито, ну. Ну я не знаю, ну. Ну. Ну а якість? Турція. У мене син вже в таких 2 роки ходить, ну. І що, не дідусь? Не бабушка. Ой, вибачте, жінчина. Нічого страшного. Ну, я, навіть, похожу, ще пошукаю. Не знайдеш дітськими розмірами на базарі, тільки я займаюся. Пішли, мене там зараз капюшоном є. Пішли, пішли, так. Так, ідемо далі. Случай на тросі. Доброго дня, сержант поліції Манько. А що це у вас дитина не пристебнута? О, все нормально, він наказаний. А, тоді вибачте. Я поїхав далі. Куди? В следующу мініатюру. Поїхали! Так, отож. Юра засміявся, це 100%, але хочеться ще на Лесю глянути. У нас є повтор. Рибка Дорі. Ви виграли 50 000 гривень! Дякую! Шишакам привіт! Спасибо всім, по барабану! Дякую, до бачення! Бомба, бомба. Це що? Це буде на шампанське на свадьбу? Звичайно, хлопцям допоможемо. Ну і дружині віддам. До речі, дружині Марті привіт. І у нас ще один учасник. Давайте поаплодуємо. І викличемо його на сцену. Саша Шпек з міста Маріуполь. Привіт, Шпек! Вітаю. Саша Шпек, сценічне ім'я. Так, це моє дівоче прізвище. Шпек. Так. Не подобається? Ні, ідеально, у мене ткач. А в мене Нікітюк дівоче. Теж подобається. Як у вас настрій? Ой, у мене все добре. Приїхав до вас маршруткою. Не переживайте, будь ласка. Добре. У нас дуже класна тут енергетика. А, все, да. Все. Тому давайте починати. А ви не проти, якщо я зі своїм планшетом? Абсолютно. Ні. А, все, супер. Ми тільки за. Успіхів. Саш, дякую. Хвилина для вас, можливість виграти 2000 гривень. В мене жарти були російською, тому я частину перевів, а частину збила машина. Так, знаю, краще було б перекласти, але цей жарт вижив. Зробив собі операцію на очі, щоб побачити, куди діваються гроші. Зробив, побачив, що 35 тисяч пішло на операцію. Я дуже боюся перевірки на ДРГ, тому що в мене дуже багато голих фотографій в телефоні. Тому я їх почав одразу роздруковувати і клеїти на стіни. Тепер в мене вдома голі стіни. Дивлячись на мене, може бути непомітно, але я займаюся спортом. Ходжу в спортзал, бо в мене кожного місяця списує 700 гривень з картки. І більш за все я люблю підтягування. Я люблю підтягуватись на холодне пивко. Знайома історія. Ну, може, разом позаймаємось, так? Я не п'ю. Леся. А в мене голі стіни. А. Ще з того жарту почала сміятись Леся. Саша. Так. Забираємо 2000 чи йдемо на 5? Та йдемо. Та йдемо, господи. Дякую. Якось їхав у плацкарті з гопниками. Як я зрозумів, що вони гопники, бо вони сиділи на корточках і лузгали сімечки.
на верхній полиці. Наступного разу поїду на Інтерсіті. У мене друг їздив на Інтерсіті, каже, там є перший і другий клас. Він був у першому класі, йому сподобалось, залишився на другий рік. Я смажив картоплю, і вона почала стріляти. Попала на штани, ось бачите, підстрелені штани. Приїхала поліція, картоплю заарештували, через 10 днів відпустили, і тепер картопля фрі. Сміх Лесі дарує вам 5 тисяч гривень. Дякую. На вас неможливо так спокійно дивитися. Я не знаю, як у вас це виходить, якщо чесно. Як? Та отак, отак, як у вас виходить. Бачите, вже на 5 тисяч картопля фрі. Супер. Олександре, забираємо 5 чи йдемо на 10? Волік, ідемо далі. Ідемо далі. Вчора бачив, як комунальники посипають асфальт сіллю. Ще трішки додав спецій. Я взагалі настільки поганий повар, що навіть пюре мівіна в мене виходить з комочками. А ще я жарив камбалу, хоча навіть з нею не знайомий. У всіх же є такі друзі, які займаються всякою фігньою. Там хтось футбол грає, хтось марки збирає, так? У мене є два таких друга, один веган, а інший просто заїкається. Але при цьому обидва думають, що слухати російську музику – це абсолютно нормально. Ще в мене є друг Дмитро по кличці Дощ. Запитайте, чому Дощ? Дякую за питання. Бо коли він приходить до кав'ярні, то завжди замовляє собі капучино. Там саме інтересне до цього було ще два жарти, дуже крутих, прямо спочатку. Дякую. Клас. 10 тисяч гривень. Можна виграти 20. Давайте спробуємо. Чекай. Каже, дощ кліку. Леся. Запитайте, чому дощ? А я дурне сижу, кажу, чому дощ? Леся, зберись. Четверта хвилина, 20 тисяч гривень на кону. Поїхали. Одна моя стара знайома, Юля, поїхала до Туреччини, познайомилась там з турком, і зараз вони чекають на турченят. Тепер підписав її в телефоні, як Юля Кебаб. До речі, на днях задумався, що зараз найпопулярніша собака в країні – це Патрон. Але я чув, що в нього немає дівчини, тому це виходить холостий патрон. Я вважаю, що патрон може працювати подвійним агентом, бо коли він на службі, то розміновує Україну, а у звичайному житті її трішки познайомився з дівчиною в барі, виявилося, що вона годуюча мати. Ну, думаю, зашибісь, похаваємо. Двадцять тисяч гривень на 57-й секунді розсміялись обидва коміки. Мені здається, для наших коміків повільно читає Саша жарти, щоб вони встигали зрозуміти кожен жарт. Саша, я вас прошу, не йдіть на 50. Я домовився йти... До кінця? Так. Давай. Саша, хвилина для вас і можливість виграти головний приз нашого шоу. Поїхали. Давай. Взагалі, я більше люблю котів, ніж собак. І ми з дівчиною вирішили завести кошеня. Приїхали, хазяйка каже, будьте уважні, бо перший місяць кровать може бути мокра. Ну, так воно і вийшло. Ми кішечкою наказували і в лоток саджали, але нічого не допомагало. Я все одно дзюрив у ліжко. Взагалі в мене дуже токсична дівчина.
дуже токсична. Ми постійно через це з нею сваримось. Я кажу: Марінка, поїхали на метро? А вона каже: ні, тільки на таксі. Дуже токсична. Боже, забирайте палтос і... Майте, забирайте, Боже! Юра, давай 50 тисяч! 50 тисяч гривень! Маріуполь – це Україна! Так. Молодець! Дякую. Молодець! Дякую. Супер. Це мій перший виступ. Дякую глядачам за підтримку. Дякую Лесі, дякую Юрі, дякую Валіку, дякую своїй сім'ї. Хочу передати усім привіт. Дідусь, бабуся. Все супер. Слава Україні. Ну, а я хочу запросити на цю сцену учасницю шоу «Розсміши коміка по-новому». Царенко Одарка, місто Суми. Привіт! Ну, привіт, Одарочка. Ну, привіт. Що ти, як ти розказуєш, як справи? Ой, дуже нервую, дуже нервую. Ти ж, ну, наскільки ми знаємо, ти професійна гумористка, да? Правильно ти? Ні? Ні, насправді я вперше на сцені одна. Я завжди виступала з командою, да, а зараз я одна, я тут сама за себе. Ну, дивись, ти не одна, ми з тобою. Я є ще. Да, я тут. Я за дівчат. Одарка, кайфани, розслабся, проведи класно цей час. І якщо ти готова, я дам тобі першу хвилину. Да, готова. 2000 гривень на кону. Зал аплодує. Одарка, удачі. Так, дивіться, мені трішки більше 30 років, і я почала відчувати, що старію, да? Ну не так, щоб зразу вас со старту називати наркоманами, проституткою, да? Вік тут не до чого, це заздрість. Але якщо вдруг я після таких жартів виграю гроші сьогодні, просто знайте, мені є куди їх покласти. І це лучший з моєї колекції, просто. Дивіться, я спочатку думав, що заганяюсь, реально, щодо віку. Але коли під час сексу мій погляд впав на штору, я так подивилась на неї, думаю, щас би як зірвати. Ми обоє прокололись. Блін. Просто ви дивитесь тільки на штору, а я вже дивлюсь на плінтус. Одарка, скажи, 2000 гривень вже є. Так. Чи хочеш ти виграти 5? Мабуть, хотілося б, да? А вже ж кожен в залі хотів би виграти 5 тисяч гривень, але на сцені ти. Так. Вирішувати тобі. Так, давайте, поїхали далі. Поїхали. Так от дивлюся на ту штору і думаю, от би зараз як взяти, як сорвати, як постирати так хорошенечко. І все, думаю, ну капець, це все, це дзвіночок. Це такий класний, мощний дзвіночок в стару двері зі звуком салав'я. Такий тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк. Якщо пам'ятаєте під час щедрівок. Так, вік дійсно дуже цікавий. Тепер мене цікавлять не клуби, а клумби біля під'їзду. А нещодавно із фрази «А ви до кого?» у мене почалась така міцна жіноча дружба з консьєршкою, да. Була нещодавно в кінотеатрі, мужчина каже: «Дівушка, ви б не могли так не хрустіти своїми чіпсами?» А я могла. Але то не чіпси, то шию звело просто. І ще й отиглись. Ну вже не перебільшуй, ну нема там ще артрита, все там красиво. То просто старі стереотипи в нас в Україні про вік. Лесь, я просто була нещодавно на МРТ, і я знаю, що є. Я знімаю з тебе то все. Ой, я не на вас, зупиньте. Одарка, 5 тисяч гривень. Да. Далі сума в 10. Так, да. Я ще не про всі хвороби свої розказала, тому поїхали далі. Одарка, ти не у лікаря, ти на шоу «Розумію коміка», нагадаю. Хвилина для тебе починається зараз. Поїхали. Добре. А нещодавно стою в магазині, хлопчик такий біля мене маленький, знаєте, років 6, каже: «Тьотя, тьотя, да?» Знаєте, такий маленький хлопчик, а вже знає, як зробити жінці боляче.
А всі ви чоловіки такі, да. Ви знаєте, в 30 років змінюються пріоритети. Тепер мені головне не щоб в квартирі було тепло, мені головне, щоб в квартирі був штопор. Взагалі, жінка в 30+, це дуже цікавий вік. Ти ніби ще не хочеш дітей, а діти тебе вже якби, да. 30+, це коли ти заходиш в кімнату з чашкою і з телефоном, і кидаєш не телефон на диван, а чашку чая. 30+, це коли ти підвертаєш штани і ногу одночасно. 30+, це коли ти починаєш забувати текст свій. Я не тільки забуваю іноді про свій вік, але коли я забуваю про свій вік, мені варто так різесенько піднятися з дивану. Добрий вечір, ласкаво просим 30+. Якби. Тому я почала спілкуватися з психологом, знаєте, щоб розуміти. Ти іменно так і просинаєшся, так? Іменно так з дивану і встаєш. Якщо чесно, там про штопор вже все було зрозуміло. Просто я так хотіла дослухати. Леся, давай домовимося. Не так сильно кусай свої щоки. Не треба зубами тримати свою посмішку. Добре, добре, що вони є. Ви молодець, дуже класно. 10 000 гривень на жартах про вік. Угу. Можна заробити 20 і бути в своєму віці успішною дівчинкою. А можна забрати 10 і потім дивитися на те, як я з вас сміюся і вручаю вам 10 000. А можна дивитися на те, як 20, 50, так? А давайте подивимося. Давайте подивимося. Я так розумію, ти готова іти далі. Да, поїхали. На кону 20 000 гривень. Угу. Хвилина для тебе. Значить, почала ходити до психолога, щоб, знаєте, так трошечки головушку свою розгрузити, да? Послуги психолога вартують 600 гривень. А от п'яна вишня мені підказала більш дешевий метод розгрузки психологічної. Да, тепер у мене кожної п'ятниці побачення з психологом. Головне – встигнути заїхати за ним в супермаркет до 9 години. Взагалі, знаєте, як розпізнати п'ющу жінку? Ні, не знаєте, а я вам скажу. П'ющі жінки вдома квіти стоять не в вазі, а в бутилці. А що таке, Лесь? Скажи, будь ласка, ми знаєте, не знайомі? А наступного дня ці квіти стоять в пляшці з-під боржомі. Квіти стоять, пляшки міняються. Сміх Лесі приносить тобі 20 000 гривень. Один крок залишається до головної суми нашого шоу – 50 000 гривень. Чи є в тебе щось, чим ти можеш розсмішити коміків? Є. Мабуть. Якщо ти готова? Я ви. Ми готові. Давайте. Зал підтримує тебе. Твоя хвилина починається зараз. Дивіться, я почала дуже сильно заморочуватися, і зараз я постійно ходжу і перевіряю, чи закрила я двері вхідні, да? Ви не подумайте, це не через те, що, да, я боюсь, що мене хтось краде, я просто думаю, якого хіба до цього ще ніхто не додумався. Чому? Бо всі мене хочуть видати заміж, реально, всі мої подруги, вони вже заміжні, вони хочуть видати заміж мене, але в мене ж зазвичай ж ще ж батьки є і мама. І мама каже, ви знаєте, доню, вона зі мною іноді на ви, каже, я дуже хочу погуляти в тебе на свадьбі, бо я вже підготувала тост. Тост. Я кажу, ну що ж, ну прийдеться реально жити з якимсь типом в одній квартирі, нарожати йому дітей для того, щоб послухати вірш з інтернета. Ну це ладно, мама, це ж родичі, господі. Мені нещодавно подружка каже, чуєш, а тобі оце 30, ти не заміжня, в тебе взагалі секс буває? Я кажу, шановна, це ви одружені 10 років, це у вас секс раз на Пасху, два на йолку, а я Різдво двічі святкую. Аж на Пасху, два на йолку. Це був сміх Лесі Нікітюк, який приносить одарці 50 000 гривень! Молодець! З твоїх вуст сьогодні пролунав монолог кожної дівчини 30+. Дякую. А мені здається, що це жіноча солідарність, до речі. Одарка, я думаю, що той пакетик тобі зараз знадобиться. А, я готовий! Іди за грошима, ми тебе вітаємо! Так, Леся, ти віддавай тоді. Смішись смішно, зроби, щоб комік сміявся. Смішись смішно, і під столом валявся.
вам казала, я вам казала, що пакетики завжди треба тримати. Це віч дуже нужен. З міста Хмельницький. Нікітюк, Анюта. Ну, привіт, сонечко. Привіт. Так, Нікітюк. Це племінниця? Вау! Я хочу сказати, що в розкоші коміка майже всі члени журі проходили через таке. І зараз, Ліся, твоє хрещення. Будь ласка, спілкуйся. Я зараз дуже переживаю, якщо чесно. Давайте вас підтримаємо. Ну що, Анютка, привіт. Привіт. Ти дуже гарно виглядаєш. Да. Моє сонечко, ти дуже гарна. Така гарна зачіска і такий костюмчик. Дякую тобі. І губи намалювала. Да. А я хочу сказати, що іще й схожа на Лесю. Да. Слухай, особливо в кадрі, ви так схожі, я просто не можу. Якщо можна порівняти, отак от одразу два кадри поставити, прям вилета Леся. Ти прийшла до нас з жартами? Да. Ти будеш читати жарти? Да. Ми із задоволенням їх послухаємо. Засікаємо хвилину, все по правилам. Удачі, удачі. Анют, весь зал тобі аплодує. Ми з тобою. Юра, Леся, всі тебе підтримують. Поїхали. Всім привіт! Мене звати Анюта. Леся Нікітюк не просто моя тітка, а ще подружка. Гарненька подружка. Леся жалілася, як їй було важко стати популярною. Тому я тут. Тепер будемо обидві жалітися. Леся теж вигравала гроші у розсміші коміки. Але я їх витрачу набагато розумніше, обіцяю вам. Леся дуже часто викладає мене в свій інстаграм. Але в мене одне запитання. Шановна, де мій відсоток? Тетя, де мої бабки? Тетя! Де гроші, тетя? Анюта, ти молодець. 2000 гривень ти вже виграла. І це вже, мені здається, непоганий відсоток, але я чомусь впевнений, що в тебе ще є жарти. Ти готова? Так. Да. Другу хвилину беремо? Добре. Поїхали. Увага чоловікам, які хочуть познайомитись з Лесею. Я міняю Лесіний телефон на iPhone 15. Всі питання в лічку до Лесі. Ми з Лесею не їмо після 6-ї вечора, ми їмо після 12-ї ночі. Леся дуже добра, вона завжди купляє мені чіпси. А ще Леся турботлива, каже, що чіпси це шкідливо, забирає і їх сама з'їдає. П'ять тисяч гривень вже твої, Анюта. Анічка, скільки ти хочеш грошей виграти? 10 тисяч. 10 хочеш виграти? А куди ти їх потратиш? Це ж такі гроші великі для тебе. Я хочу для нашим хлопцям, які мерзнуть, я їм куплю теплі носочки і теплі рукавиці. І ще, на що в мене залишиться 5 гривень, то я собі куплю телефон і куплю нормовильний дом з басейном, з батутом і настоящою собакою. Я так розумію, що до 5 гривень треба буде докласти мені пару мільйонів чи що? А Рафік тобі вже не настояща собака? Ну, чи в мене буде 2 собаки. Ага, добре. До омріяної суми в 10 тисяч гривень залишається розсмішити коміків один раз. Ти готова? Да. Анют, бажаємо успіху.
Чула, що Леся стала ведучою року. І не поспориш, ви побачили, як вона мене в садок веде. Заходить і каже: «Шановні вихователі, зустрічайте чарівну і неповторну Анютку, ваші обласки. Якщо до мене вчіпляється у садочку, то я одразу кажу, хто моя тітка. І не тому, що вона відома, а тому, що вона може реально дати причуханки. Я дуже любила дивитися «Орел і Решка», бо я хотіла знати, звідки в мене будуть подарунки. Пропоную зіграти улюблену гру моєї Лесі. Хто не сміється з моїх жартів, той вонючка. 10 000 гривень виграє Анюта Нікітюк. Анічка, а нащо тобі та планшетка? Ти ще читати не вмієш. А там малюночки, да? Да. Покажи, а там малюнки? Подивіться, як діточкам. Ага, там малюнки. Я піддивився у Анюти в планшеті. Я так розумію, що ще десь 5 жартів залишилось. Ти готова піти на 20 тисяч гривень? Да. Давай, ми з тобою. Леся, ти в цьому шоу нічого не вирішуєш. Учасниця сказала, ідемо далі. Бажаю успіху. Я помітила, якщо листи до Святого Миколая передають через Лесю, то вони обов'язково збуваються, тому я так і роблю. Леся буває зла лише у двох випадках: коли на неї сукня не налазить і коли ця сукня з неї не злазить. Якщо Леся не хоче, щоб з нею знайомились чоловіки, то вона мене просить називати її мамою. А знаєте чого я Роткач не бере участь зверху? О, хто зверху? Бо в нього зверху нічого нема. Не росте. Ми вже дуже давно. 20 тисяч гривень. Анюта, ти молодець. Справа в тому, що в тебе залишається лише один крок до того, щоб стати переможницею. Добре. Готова? Так. Да. Анюта, чи є в тебе ще жарти? Є. Є. Ще 2 жарти. Ти хотіла 10, а вже є 20. Але я хочу продовжити далі. Дивіться, 2 жарти залишилось, але в залі є її мама. Леся, я думаю, що ти її теж знаєш. А з лівою стороною сидять. О, Господи! Там ще одна племінниця. Покресниця моя. Можливо, мама щось підкаже? Анют, 20-ка вже. Анюта. Ти виграла вже плюс-мінус 500 чіпсів. Да? Так. Анюта, я правильно розумію, що ти готова забрати 20 тисяч гривень? Так. Да. Ми тебе вітаємо! 20 тисяч гривень! Шоу «Розсміши коміка» по-новому! Анюта Нікітюк! Лисюнь, як ти? Це було дуже неочікувано. Я не знаю, як ті матері витримують, коли їхні діти виступають на сцені, батьки. Це просто нереально. Боже, мене серце просто вилітало з грудей. Але я дякую за цю можливість для Анічки. Це просто неймовірний досвід. Розсміши коміка, не тільки позитивні емоції, а ще й дуже приємні сюрпризи. Аж до самих сльозів. Ми вирішили усією сім'єю зробити Лесі сюрприз, і всі приїхали. Я дуже рада, що Аня виграла ці гроші, але саме головне, що вона участвувала в цьому конкурсі і дуже класно виступила. Я нею горжусь. Наприкінці нашої передачі хочу сказати одне. Друзі, пам'ятайте, щастя не в грошах, а в посмішках наших коміків. Адже їх посмішки роблять нас щасливішими, а вас – багатшими. З вами був Валік Міхієнко та шоу «Розсміши коміка» по-новому. Побачимось!